Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні в ході поїздки по об'єктах інфраструктури Одеської області оглянув реконструйований стадіон школи міста Южне, а також проінспектував хід будівельних робіт майбутнього дитячого реабілітаційного центру в місті. Його відвідувачі зможуть отримувати фізичну, психологічну та медичну реабілітацію. Це буде сучасна будівля з сучасними кабінетами та тренажерами. Відкриття такого центру в найближчому майбутньому необхідне для своєчасного надання допомоги дітям з особливими потребами. Також із сьогоднішнього дня комендантська година в Одеській області триватиме з 23 години до 5 години ранку. Бережіть себе, тихої всім ночі, слава Україні!